Считать народ быдлом, а люди, которые сейчас у руля, они уже, как знаете, у них уже условный рефлекс был. Воровать, пилить, обманывать, убивать, сажать. И не дозволимо закривати наших побратимів, бо зможемо закрити в ящик 2 метри на один отих сволот, які це роблять. Слава нації! Я хочу вам сказати, товариство, що зараз немає тих змін, які ми виборювали минулого року, які ми відстояли на Майдані, за які ми не жалкували ані життя свого, ані здоров'я, ані нервів наших рідних. Товариство, революція ще буде. І нинішній режим це знає, товариство. Тому саме подивіться, скільки багато міліціантів зараз нас окружають, вони дивляться з вас зі своїх високих кабінетів. Але хай пам'ятають, Янукович так само з тих же самих кабінетів дивився. І наш час прийде, товариство. Революція! Революція! Революція!